глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Скандальна співачка Таїсія Повалій, яка роками не виступає в Україні, почала залучати до російського шоу-бізнесу свого сина. 38-річного Дениса. Мати і син взяли участь у телешоу пропагандистського першого каналу, що зветься «Дві зірки. Батьки і діти». Таїсія з Денисом виконали славнозвісну пісню Стінга «Desert Rose». Син співачки сумно заявив, що в Україні вийти на сцену з мамою йому б не вдалося. В Україні такий дует, на жаль, був би неможливим із відомих причин, написав у своєму інстаграм Денис. Іще чоловік нафотографував московських краєвидів, попередивши підписників, що лайкати його допис треба обережно. Ну а що можна було хотіти, яка мама, такий і син, і яблуко від яблуньки недалеко закотилося. А усі ми вже знаємо, яка Таїсія Повалій двулика і цинічна особа. Так, зовсім нещодавно співачка поскаржилася на цькування в Україні. За словами Повалій, на неї дивляться скоса, а її чоловіку надсилають гнівні листи. Колишня радниця Віктора Януковича стверджує, що переїздити з України не планує, а цькування змушує її ставати сильнішою. Стан роздвоєності, що живемо ми тут, в Україні, а працювати змушені їздити за кордон. Це дуже виснажливо, особливо для жінки, завдає великого навантаження на нерви. І лише пісні, лише сім'я, лише творчість допомагала вистояти. Та я, звісно, дуже сильна людина, зазначив чоловік співачки Ігор Ліхута. Син артистки пригадував, що через стрес, пов'язаний із виступами в Росії, Таїсія втратила голос і якийсь час не могла виступати. Сімейству часто надсилають повідомлення, де називають Повалій запроданкою і ворогом. Також артистка зізнавалася, що через дзвінок із високих кабінетів, який скасував її ювілейний концерт, вона дуже довго плакала. Однак сльози і а-ля відверті інтерв'ю Повалій не допоможуть їй повернутися в Україну і знову стати улюбленицею мільйонів, як би її не старалися відбілити деякі ЗМІ. Про це сказала авторка проєкту «Рагу.лі» Тетяна Микитенко в відеоблозі. І Лобода намагається повернутися, і Ані Лорак. Ну і, звичайно, з'явилася ще одна обіжена, яка теж хоче повернутися. Разом з Ліхутою прийшли на телеканал «Інтер» і розповідають, що є якісь вороги, які налаштували народ України проти них. Зараз вони такі, ніби взагалі стирається пам'ять, виходять і говорять: «Це на нас наговорили, співпрацюють із Росією, заробляють там бабло». А потім виходять з інтерв'ю і починають розповідати: «Ми голубі міра, країна восьмий рік пручається агресії Росії. Гідно їй протистоїть, а Таїсії Повалій, ну просто так все равно». «Так от, я можу сказати, Таїсія Повалій має піти в п'яту точку», – сказала Микитенко. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.